Кривава неділя на Львівщині розділила життя звичайної сім'ї на до та після. Тільки уявіть, рідний дядько різав на кухні племінника ножем, поки мати жертви відпочивала в іншій кімнаті. 16-річний хлопчина тільки дивом вижив, і те, що він розповідає, просто не вкладається в голові. Попри те, що нападника затримали, жінка з сином бояться повертатися до своєї квартири. Вас неодмінно вразить цей сімейний детектив. 16-річний Тарас живе під одним дахом із матір'ю та її рідним братом. Родичі начебто ладнали, але на Великдень між племінником та дядьком пробігла чорна кішка. Він перший був спокійний, все, їздив того на заробітки, а тут не знаю, що йому знайшло, щоб такого в святу неділю запхати ножа. Фатальний ніж опинився у руках 36-річного Сергія, і доки Світлана відпочивала в іншій кімнаті, агресор влаштував на кухні криваву лазню. Чоловік встромив лезо племіннику просто в живіт, а тепер переконує, що навіть не помітив, як це сталося. Він щось на мене кинувся, я тут хотів хліба різати, ну так легонько замахнувся, і він як-то напоровся на той ножик, я не знаю. І він психанув, двері закрив і пішов. Якби я на ножику подивився би кров, я би його догнав, ну, почав би там говорити, що там, як. З останніх сил Тарас викликав швидку. Тоді хлопець навіть не розумів, що його життя буквально висить на волосині. Ніж ішов так знизу вверх до області серця. Дитини поранена печінка, ніж був трошки закороткий, до серця не дістав. То його врятувало, що його змогли з села довести. Саме медики викликали поліцію. Агресивного різника знайшли за кілька кілометрів у сусідньому селі. Встановлюється, яким саме ножом, аж встановлено, що це було на кухні, чи цим ножом він дарив. Саме він сам вказувати, звісно, не хоче. Що ж спричинило цю кровну ворожнечу? Оговтавшись, Тарас розповідає, дядько образив маму, а він став на її захист. Він підняв голос на маму. Ну, я сказав, не кричи, і він почав на мене. І все, і потім взяв, запхав мені ножа. Просто в шоці вибіг на двір. І все, потім подзвонив, потім в лікарню приїхав вже. Про трагедію Світлана дізналася пізно вночі від поліцейських. Жінка просто шокована цинізмом брата. Коли лікарі боролися за життя її сина, той заявив, що йде в гості. Закрийся, каже, що будеш сама спати, каже. Тиво. Але я навіть не знала до того часу, що він тиво. З ножем і пішов собі відпочити. Так. У лікарні Світлана ні на крок не відходить від пораненого сина. Картає себе, що не чула, яка трагедія розігралася під боком. За кілька тижнів сім'я повернеться додому, але їх від цієї думки просто колотить, бо в хаті чекає неадекватний родич. Кровопролиття сталося саме у цьому будинку. І хоч поліцейські одразу затримали нападника, суд відпустив його під домашній арешт, який триватиме аж 2 місяці. Тож, коли Тарас з мамою повернуться з лікарні до своєї квартири, їм доведеться жити під одним дахом з агресивним родичем. Світлана як вогню боїться братової помсти. Я тепер боюся сама вертатися до хати. А ще не знаю, хто взяв його на поруки, що його вже відпустили додому. Я йому ніколи того не прощу. А от Сергій запевняє, що любить свого племінника і ножем більше не вимахуватиме. Переконаний, що рідні обов'язково його пробачать. Я просто дуже сильно жалію, що так воно так вийшло. Я не винуватий. Ну, то не по вжидності, все так вийшло. Але поранений хлопець вимагає відплати. В тюрму, тільки в тюрму. Агресору світить до 8 років в'язниці, але лише суд поставить крапку в цій сімейній драмі.